А що у нас тут таке? Ромчик буде перший раз пробувати печиво? З кавою? Ні, кава то мама. Рома, без кави. Що то таке? Зараз. А ти прям шматочки будеш йому давати? Ну я не знаю, я отак от давала. Давала, пробувала. Хрещена каже, у них дуже багато слини в роті, воно розсмоктується, не бійся. А мама все одно боїться. Сума! Ти любиться! Да, класно. Клас, ти дорослий вже у нас, да? Ти дорослий, ти вже печиво їси. Бабуська там зубками цокотить, каже, зуй-зуй-зуй. Да? Зуй-зуй-зуй. І ще, мама? На, побільше кусочок. Страсно. Страсно? Страшно. Бери в ротик, бери в ротик, бери в ротик, бери в ротик. Зараз розкришиш. Бери в ротик, давай, Ромочка, вчись, давай правою ручкою. Вчись, вчись, зайка. І бери в ротик. Бери в ротик. Треба все розчвакати. У нас їжа вся розчвакується. Ну, нож не розчвакається. Зараз і печиво буде розчвакане. Ну, максимум розкрушиться, мама. Не роби драми з цього. Чого страшного? Дарма. Ромолічка. Ой, це ти їжа. Молодець. Давай, молодець. Ой, який ти молодець. Нічого собі. Молодець! Давай, їсть. Молодець! Серйозно? Да. Клас! Молодець! Ай, молодець! Клас! Ти молодець! Ти молодець! Ай, молодець, зайчик! Папа ж плаче тут сидить. Який дорослий хлопчик. Серйозно? Він гризе, бачиш? Клас! Оце капець. Не розкидай тільки, будь ласка. Тож їжа, Рома. Боже, якась упаковка, блін, печива коштує ціле состояння. Як пачка цього каші дитячої. Пачка печива? Ти які? Ні. Ну, дивлячись, яка каша. Ну. Добре. Да. Давай. Їж, бери в ротик. А скільки там печенюк? Скільки? Раз, два, три. Не знаю. Раз, два, скільки? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. 13 штучок. 13. Печеня, не розкидай. Бери в ротик. Ам-ам. 13 печенюк, 50 гривень, Рома. Ам-ам. Капець. Ай, зубчики в нас, да? Ай, зубчики. 100 грам печива. Ай, який ти дорослий хлопчик. 500 гривень кілограм. Який ти молодець. Який ти молодець. Все, да? Що з припискою дитяче. Стоїв 10 разів дорожче. Та, це капець. Ти сам їсть. Ладно, Рома, не буду вас відволікати. Тому Наполеон бере. Ну, Наполеон, ну може Марію, ну Марія, типу, ну не на Наполеон. Марія не така смачна, як у цей печиво. Ну, ні, а може, ну. Хоча Христя каже, все одно в дитячому печиві є цукор. Опа, все, Рома, зав'язуємо. Молодець. Мама тільки срубнула. Чи... Ні, а щось впало інше. Печиво впало. Давай, собаці. Смачно, зайчик, смачно. Молодець. Тихо. Обережно. Обережно. Не знаю. Зараза мала. Ти зараза мала. А там бабушка, дай тебе.